Господа. Що сподобалось саме слухання Святого Євангелія Господа Бога, молім. Господи, помилуй, Господи. Міжконфесійний молебень відбувається на набережній Тернопільського ставу. Очолив його митрополит Тернопільсько-Зборівський Української греко-католицької церкви Василь Семенюк. Ми сьогодні традиційно зібралися тут. Може, не такій кількості, бо такі часи, щоб прославити, щоб помолитись до святого Володимира Хрестителя України за мир, за спокій і Боже благословення для неньки України. З неба буш ти володай життя довше, і воду цього святи. Після молебню люди п'ють освячену воду та вмиваються нею. Тернополянка Марія каже, на молебень з нагоди річниці хрещення Київської Русі приходить щороку. Свята вода, яка дає здоров'я нам, наснаги і віру в те, що наш український народ переможе. Водичка священна – це для нас, як то кажуть, глибоко моральне питання. Питання віри – це традиції наших пращурів, це наші сучасні традиції, це те, що допомагає нам жити, проживати кожен день і те, що допоможе нам обов'язково перемогти. День хрещення Київської Русі відзначають в Україні згідно з указом президента від 2008 року, розповів начальник обласного управління етнополітики Ігор Кульчицький. Цей день, коли охрестилася Русь Україна, ми зробили свій не тільки духовний, а й цивілізаційний вибір. І з того часу ми є єдиною частиною великого християнського світу і великої вільної Європи. Тарас Бурак, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.